Ця історія не потрапить в підручник. Але це частина великої історії життя України. Моя історія в ефірі Громадського радіо. Слухайте, думайте. Івану Васильовичу Цибі 90 років. Він саме з Чернігівщини. На цьому фото з родинного архіву маленький Іван по центру. Тут йому 5 років, це він і його брати. Перед самим початком голоду. А ось родина, батьки. Я був свідком голоду, коли мені було 6 років. Ну, можна сказати, з 3 років я вже не доїдав і голодав, з 3 навіть років. А в 33-му це вже був кульмінаційний період, момент, як кажуть, голодання. Коли вже нас вигнали з хати, що вже не було не тільки їсти, що, а не було де зігрітись. Їхнє село називалося Райгородок, але життя там було зовсім не райське. Податки такі були, що ну, виконати неможливо. А за невиконання цих податків забирали сараї і клуню, розбирали, забирали на дрова чи на будівництво корівника в колгоспі. Ну, забирали все, а виживати треба було. Вже й землі не було, тільки огород біля хати. Ну, садили картоплю, а потім податки і на картоплю. Був податки на льон, на коноплю, а їх не було. Це завдання було, щоб загнати людей в колгосп, щоб вони не могли прожити. Молоді ж від'їжджали з села, і хозяєва, о, як мій батько, виїхали у різні міста. А оставались старики, жінки з дітьми, то помирали старі люди за недоїдання. Іван Циба каже, що у колгоспі годували тих, хто працює, тим, що вдалося відібрати у селян, які не прийшли до колгоспу. Продзагоном керував голова, котрого присилали з центру. Серед цих людей всі були односельці, крім голови колгоспа. Голова колгоспа був присланий, мабуть, із тих 50-тисячників, то при ньому стали ходити по дворам і шукати, хто схоронив чи картоплю, чи пшеницю, чи... В райгородку мешканці виживали тим, що ховали в землю, мерзлими овочами, тим, що вдавалось зберегти від обшуків продовольчих загонів. Якщо наш дід ховав у ямах, то під ліском він ховав, в огороді ховав, в саду і в полі ховав. Ставив мітки, бо ставив там или траву, щоб виглядувала аж з-під сніга. Буряки, які в огороді садили, не викопували, а вже викопували мерзлими, бо, що мерзли не заберуть. А ми їли ці, літом забирали школоски, бо, ходили, шукали ховрахів, ловили деркачів на лугу, їли голубів. У діда була голубятня, так поступово з'їли. А пропала у нас собака, то дід казав, що вовки з'їли. А воно не з'їли. А потім уже нам потім сказала мати, що ми вже й собаку з'їли. У 1934 році за маленьким Іваном і його мамою приїхав батько і забрав до міста подалі від голоду і безправ'я. Сьогодні Іван Васильович пригадує найдовшу подорож свого дитинства – 700 кілометрів спочатку Десною, а потім Дніпром із села у велике місто.
батько домовився це вечором і вночі із своїм двоюрідним братом. Він був бакенщик на річці. Він знав баржі, його знали всі. То він домовився, щоб нас взяли з козою. І посадили на баржу, і ми доплили до Чернігова. А в Чернігові баржа не йшла, а був пароходи. Треба квітки брати, а козу не беруть. То батько домовився з кимось, з капітаном, за що, мабуть, за гроші. То посадили цю козу на корму біля мене, і я цю козу сухарем кормив, щоб вона не мекала. І так ми доплили до Дніпродзержинська, до цього міста Кам'янське, до металургійного завода. Завод так димів, таке плам'я було біля нього. То мати як подивилась на цей завод і на ті шлаки, що виливалися в Дніпро, то мати побоялась, куди ми приїхали. Це ж страшний суд тут. Через пару років після того, як він приїхав у Кам'янське, місто назвали Дніпродзержинськ на честь першого чекіста. Тепер місто знов перейменували на Кам'янське. Я ще в школу не ходив, а треба було допомагати сім'ї. Так мої брати купляли табак, купляли гірзи і набивали гільзи табаком. І біля прохідної заводу ми продавали ці цигарки. Ну, міліція розганяла і забирала цигарки, якщо піймає. Я сидів і кричав. Це був для ГПУ, ера для міліціонера, 5 штука гривенних пара. А вони стояли подальше, дивилися, щоб у мене хулігани якісь не забрали ці цигарки, чи міліціонер, щоб коли буде йти, так щоб я тікав, і вони щоб тікали. Якщо я продав там десяток, то вони що приносили? І так ми допомагали сім'ї ще, торгували цими цигарками. Під час Другої світової війни Іван Циба воював у радянській армії. Далі був полон і місяць у концтаборі, звідки він намагався втекти. Близько року він був на примусових роботах у Німеччині. Сьогодні Іван Циба живе у Києві, їздить на метро, виховує онуків і правнуків і радіє життю. І показати людям, що я зробив. Ця історія не потрапить в підручник. Але це частина великої історії життя України. «Моя історія» в ефірі Громадського радіо. Слухайте, думайте.